Майдану правоохоронні органи України змогли зловити за руку крадіїв діячів режиму Януковича в досить небагатьох випадках. Однак сума арештованих правоохоронними органами коштів насправді вражає. Хоча, знов-таки, це невелика частина. Скажу тільки, що в коштах, в облігаціях, в золоті було арештовано близько на 2 мільярди доларів. Це дуже велика сума для бюджету України. І зауважу, що зараз ці кошти висять буквально мертвим грузом. Тим паче зараз на Заході активно домагаються зняття санкцій особи режиму Януковича. І в нас є підстава вважати, що ми можемо ці арештовані кошти, цю невеличку перемогу України просто втратити. Якщо не будемо робити речі, які дозволять спецконфіскувати ці кошти в Державний бюджет України, щоб вони почали працювати на Україну. Зауважу, що в цьому році в бюджет ми заклали, що ці кошти повинні піти в оборонний комплекс, піти в Міністерство оборони, піти на наш захист від російської агресії. Але для цього потрібно попрацювати Верховна Рада. Інакше, повторюю, ми можемо просто втратити ці кошти, коли особи режиму Януковича після зняття санкцій будуть добиватися зняття арешту з цих коштів. На жаль, Верховна Рада могла би зробити відповідні кроки в минулому році. Був поданий закон про особливий режим спецконфіскації активів режиму Януковича. Однак він не був прийнятий. Не прийнятий був по банальним причинам. Дуже багато було критики, але вона була необ'єктивна, тому що механізм, запропонований цим законопроектом, працює в багатьох цивілізованих країнах. Однак, насправді, підстави критики були дуже прості. Ну, наприклад, кожен може засвідчити, поїхати в район Конча-Заспи, побачити, як до сих пір будується будинок Іванющенка. Відповідно, Іванющенка підтягував величезні ресурси, підтягував депутата Верховної Ради, щоб вони блокували цей законопроект, придумували різні аргументи, які не відповідають життю. Знову-таки, можна нагадати, що є в нас величезний видобувний бізнес пана Злочевського, стосовно якого також розслідується кримінальна справа. Злочевський цей бізнес здійснив за кошти, отримані в корупційних схемах Міністерства екології. Цей бізнес наразі добуває 1 мільярд кубометрів газу в рік. І, звичайно, Злочевський знов-таки підтягнув певних депутатів за певні ниточки, які також активно включилися в блокування цього законопроекту. Можна знову-таки пригадати тут існування дуже багатьох дійових осіб режиму Януковича, які мають якісь можливості смикати за ниточки в Верховній Раді. Відповідно, цей закон не пройшов. Але, ще раз повторюся, надзвичайно важливе його проходження. З усіх аспектів важливо. І щоб все-таки домогтися результату, в принципі, я готова піти на компроміси, зараз тривають ці переговори, це зменшення поля дії закону. Я нагадаю, що в законопроєкті про особливий режим спецконфіскації під дію цього закону потрапляє арештовані активи, арештоване майно всіх осіб, які прописані в законі про люстрацію, а також осіб, які під правовими міжнародними санкціями. В цьому варіанті закону, який зараз буде запропонований на заміну, коло обмежене тими особами, щодо яких розслідуються кримінальні справи